Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Минулими вихідними в Одеській області сталися кілька резонансних ДТП, в яких дві людини загинули, декілька травмовані. Під Одесою автомобіль BMW на величезній швидкості протаранив мікроавтобус, після чого збив пішоходів на зебрі. З'ясувалося, що водій іномарки був п'яний і намагався втекти від переслідування патрульних. Автомобіль BMW на величезній швидкості виїхав на перехрестя і врізався у мікроавтобус «Форд», після чого збив трьох жінок, які переходили дорогу пішохідним переходом. Пішоходів і водія BMW з різними травмами доправили до лікарні. Водій «Форда» не постраждав. У поліції додали, що від порушника пахло алкоголем. У нього відібрали біологічні зразки для встановлення ступеня сп'яніння. Також з'ясувалося, що чоловік не має прав на керування автомобілем відповідної категорії, за що його вже притягували до відповідальності. Крім того, раніше він також уже був оштрафований за нетверезе керування та двічі судимий за викрадення і крадіжку, повідомили у прес-службі облполіції. Смертельна аварія під Одесою. Автомобіль врізався в дерево. На місці автопригоди загинув літній чоловік. На дорозі біля села Санжейка 75-річний водій «Хонди» не впорався з керуванням. Автомобіль з'їхав з дороги і врізався в дерево. Чоловік від отриманих травм помер до приїзду швидкої, а його 74-річну дружину госпіталізували у важкому стані. У причинах аварії розбираються слідчі. Ще одна масштабна аварія сталася в селищі Олександрівка. Зіштовхнулися три автівки. Одна людина загинула і п'ятеро постраждали, зокрема немовля. Автомобіль «Хонда» на величезній швидкості врізався в «Мерседес», а той протаранив мікроавтобус «Хюндай», припаркований на узбіччі. Внаслідок ДТП загинув 40-річний пасажир автомобіля «Хонда». Ще один пасажир цього легковика зазнав значних травм, а також постраждала 4-місячна дитина. У малюка черепна мозкова травма та забої. Травмований і водій мікроавтобуса. Усіх постраждалих госпіталізували. За фактом ДТП відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Винуватцю загрожує до 8 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Музеї Одеси – уславлена сторінка життя великого культурного центру на півдні сучасної України. Одеський музей західного і східного мистецтва цьогоріч відзначає століття свого заснування. І через воєнний стан, і пов'язану з ним евакуацію фондів, так сталося, що свій ювілей музейники святково зустрічають і в Одесі, і в інших містах Європи, де багато шедеврів колекції увійшли в експозицію виставкових проєктів. Зберігати, вивчати і популяризувати колекцію – це сенс існування всіх музеїв світу. Під час воєнного стану формат праці ювіляра Музею західного і східного мистецтва в Одесі, якому на початку червня виповнилось 100 років, декілька змінився через евакуацію картин. Оскільки ми, повторюсь, не можемо робити експозиції з основних фондів, частина, краща частина яких зараз за кордоном, ми знаходимо такі, скажімо, співпраця з іншими інституціями. Так, до 100-річчя музей відкрив виставку Теофіл Фраєрман та Олег Соколов, присвячену творчості першого ідеолога одеського модернізму та його легендарного послідовника-авангардиста. Також до ювілею відкрилися ще дві експозиції – зарубіжний театральний плакат і інвестиції у вічність, що демонструють подарунки від колекціонерів за багато десятиліть існування музею. Наразі більше часу вивільнилося на дослідницьку діяльність, під час якої науковці роблять значні відкриття. Наприклад, натюрморт із жіночою фігурою до недавнього часу вважався пізньою копією з фондів. Але виявилося, що пігменти фарб дуже старі і відповідають кінцю 17-го, початку 18-го століття. І мені вдалося встановити, що це ця картина має відношення до творчості видатного італійсько-фламандського художника Абрахама Брейгеля. Сьогодні через вимушену евакуацію картин Європа узнала про шедеври Одеського музею західного і східного мистецтва. У Вільнюсі і Берліні відбулися міжнародні виставкові проекти, де були перлини із музейного фонду одеситів. В лютому цього року відбулося відкриття ще однієї виставки в рамках великого проєкту картини «Від Одеси до Берліну», картини 16-19 століття з Одеси. В цій виставці взяли участь частина нашої експозиції музейної, яка була евакуйована з початку війни. Ця виставка випереджає вже більш масштабну
більш масштабний виставковий проєкт, який буде відкритий в січні 2025 року, теж в Берлінській галереї живопису. І на цій виставці вже буде представлена вся наша експозиція музейна. Коли вони побачили наші експозиції, наші картини, вони вже стали спілкуватися з нами на рівних. Наприклад, три роботи Маньяска, відомого італійського художника. Три, а у нас чотири. У них теж є Караваджо, але картина Караваджо і наша картина «Поцілунок Юди» – це незрівнянні речі. Тобто ми тут працюємо на рівних, в рівні партнери. Так? Їм цікаво. Саме не прийшли, хлопці, допоможіть. У нас партнерство. Для мешканців Одеси музей західно-східного мистецтва, окрім діючих трьох цікавих експозицій, готує найближчим часом виставку воєнних робіт з Херсону, дитячий проєкт з рисунками і майстер-класами. А також тривають перемовини з художницею з Канади, яка представляє сучасне мистецтво. СБУ затримала ворожого агента, який готував ракетні удари по військових вишах і лікарнях у Житомирі та Одесі. 19-річному фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Найбільше зрадника цікавила інформація про вищі військові навчальні заклади. У якому режимі вони працюють, чи був передислокований особовий склад тощо. Також окупанти намагалися розвідати місця базування госпіталів та інших медзакладів, де проходять лікування воїни Сил оборони. Щоб отримати розвіддані, російська спецслужба залучила свого агента – 19-річного жителя Одеси. Молодий чоловік шукав швидкий заробіток в інтернеті і потрапив у поле зору ФСБ. За їхньою вказівкою, він щодня обходив кілька локацій в Одесі, щоб з'ясувати, чи є там українські військовослужбовці. Про всі отримані відомості агент звітував своєму російському куратору. Хлопцеві повідомили про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. На Одесу знову насувається шторм, попереджають синоптики, а це означає, що підвищується мінна небезпека. Гроза та короткочасний дощ. Такий прогноз дають на вівторок синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Температура вночі 20-22, вдень 25-27 градусів. Температура морської води 21-22 градуси. Але, незважаючи на теплу воду, купатися в морі вкрай небезпечно навіть у безвітряну погоду. А під час шторму є висока ймовірність зриву морських мін з якорів та прибиття до берега, а також їхнє дрейфування вздовж узбережжя. Цілком ймовірним є неконтрольований підрив міни, попереджають фахівці. І нагадують, у разі виявлення морських мін або предметів, схожих на них, у жодному разі їх не можна чіпати. Необхідно невідкладно повідомляти за номером 102. Сповіщення про воїнів та цивільних осіб, які зникли безвісти або опинилися в полоні, їхні рідні будуть одержувати в застосунку Дія, повідомили в Мінцифри. Це робиться для того, щоб захистити сім'ї полонених від дезінформації. Раніше інформування про те, що військовий або цивільний зник безвісті чи знаходиться в полоні у ворога, відбувалося через СМС. Цим користувалися шахраї, які одержували доступ до повідомлень і пропонували за гроші пришвидшити обмін або надсилали фейкову інформацію, імітуючи дані від координаційного штабу. Відтепер сповіщення з кабінету штабу з питань поводження з військовополоненими надходитимуть у Дію, повідомили у Мінцифри. Коли людина зникає, рідні залишають заяву в особистому кабінеті на сайті координаційного штабу. У Дію надходять сповіщення про те, що заяву підтвердили. До справи додали інформацію або людину звільнили з полону. Якщо людина вважалася зниклою безвісти, а потім вдалося підтвердити, що вона в полоні, також буде сповіщення в Дії, повідомили в профільному міністерстві. Наша країна велика за площею, і клімат в різних регіонах відрізняється. Тому аграрії повинні використовувати для посіву саме те зерно, яке дасть добрий врожай в конкретній області. Фермери зі всієї України приїхали в Одесу на День поля познайомитися з розробками одеських селекціонерів і 72 сортів зерна вибрати саме таке, яке дасть найбільший врожай у них вдома. Співпраця науки з виробництвом виглядає саме так, у вигляді золотого колосся. Коли дивишся на це поле, де представлено більш ніж 70 сортів зернових, розумієш, що Україна буде зерном, попри війну.
Якість врожаю і кількість зібраного зерна залежить від багатьох складових. По-перше, це погода. А зараз ще й війна, ситуація на кордонах. Бо на початку 2022 року в Україну було неможливо завезти насіння деяких культур. Тому саме зараз аграрії з надією дивляться на вчених, які займаються виведенням насіння, пристосованого саме до нашого клімату. На цьому демонстративному полі 72 сорти зернових, які вивели фахівці Одеського селекційно-генетичного інституту. Традиційний день поля приїхали аграрії з різних регіонів, щоб познайомитися з досягненнями одеських вчених. На сьогоднішній день сорти озимої пшениці, озимої ячменю в селекційно-генетичному інституту дуже високопродуктивні. Вони досягають вже до 120 центнерів з гектара, але треба знати, який сорт де посіяти, для якого регіону він виведений. Аграрії спілкуються з науковцями, дізнаються про особливості вирощування того чи іншого сорту зернових. Обирають для себе саме ті сорти, які даватимуть високий врожай в їхньому регіоні. Ми рекомендуємо насіння для кожної зони, ми технологічно супроводжуємо, допомагаємо фермерам це насіння, як його і посіяти, і потім надалі вирощувати, з метою, щоб отримати найкращий врожай. Деякі назви сортів є відображенням нашого часу. Наприклад, пшениця «Перемога Одеська». Назви не повинні повторюватися, тому селекціонери підходять до вигадування назв творчо. Хтось там батька спомнив, хтось маму, хтось сестру, хтось там Україну неньку не забув нашу. І так рождається сорт і рождається назва сорту. У аграріїв не буває легких періодів, бо врожай залежить від багатьох факторів. Перш за все, від погодних умов. А щоб його зібрати, потрібна техніка, паливо і, звісно, люди. Ми живемо у зоні ризикованого землеробства, тому в нас ніколи легко, ніколи нам не було. На превеликий жаль, в минулому році в четвертому кварталі, в третьому кварталі було дуже мало опадів. 400 гектар ріпака, якого ми посіяли, ми навіть не отримали сходів. Озимина, слава Богу, збереглася. Сьогодні готуємося до збирання врожаю. А ще для роботи в полі потрібні люди. Але хтось пішов захищати країну, інші можуть вступити до лав Збройних сил у будь-який момент. Агропідприємства мають право забронювати тільки 50% від кількості військовозобов'язаних робітників. А врожай збирати потрібно. Підприємства виходять з цієї ситуації двома шляхами. Це перше, залучають працівників, які вже сьогодні з пенсійного віку, але працездатні вони можуть, або зберуть сьогодні з училищ техніку, з аграрних технік училищ, тракторів, машиністів. Тут сьогодні є 17-18-річні хлопці, які можуть працювати. Тим не менш, попри всі проблеми, пов'язані із зміною клімату і з війною, аграрії Одещини сподіваються зібрати високий врожай зернових. Врожайність в цьому році буде різна у всіх регіонах, не скрізь одинаково все проходило. Але дякуючи всьому, що можливість зібрати врожай, то ми розраховуємо, що не менше на рівні минулого року ми повинні зібрати. Ті, хто зв'язав своє життя з полем, вболівають за свою справу, за її результати. Україна – житниця. І ви знаєте, як боляче чути, коли там говорять, що українське зерно погане. Українське зерно не може бути погане. У нас клімат такий, що в нас зерно не зерно, а золото. І тим не менш, фахівці говорять, в ситуації, в якій ми сьогодні живемо, планувати щось дуже важко. Це стосується і цін на зерно, і попиту на ринку. Говорять, саме головне зараз – зібрати врожай, бо країна повинна бути з хлібом. Щоб хлібороби могли вирощувати врожай у всіх регіонах, землю України потрібно розмінувати. Бо зараз наша країна є найбільш замінованою державою світу. Мова йде і про житлові масиви, і про ліси, і, звісно, про поля. Мисливці на відьом, саме так називають саперів, знешкоджують і знищують найпідступніші російські протипіхотні міни ПМ-ки, що не залишають шансу нікому, хто на неї натрапить. Про роботу саперів – матеріалі наших колег. Воюю я з 15-го року, тобто це була перша мобілізація. Був в піхоті, в механізованій бригаді під Донеччиною. В
усталость, все напряжність, думаю, все, мабуть, я вже своє віддав, не повернуся. Прийшов на гражданку, все одно тягне вже, вже смотриш на тих хлопців, смотриш на техніку, пішов на контракт через рік. Поки служив, родина появилася, тобто і дитина, і все таке. Звільнився, 2 роки пробув на гражданці, тут це вторгнення, і знову я пішов в оборону. Вуха! Був я грав на автоматником і стрільцем, ким тільки не був, вже різні спеціальності були. Це якби вже, як вам сказати, позаштатна така спеціальність, тому що в підрозділі якби повинні бути обов'язково люди, які мають якийсь хоча б невеличкий досвід в розмінуванні. Хто моніторив небо обов'язково, тому що літають ланцети, розвідувальні безпілотники. Як заїхати на якийсь даний участок, який нам даний, ми обслідуємо дорогу спершу. Проходимо міношукачами, пройшли безпечно, все, заїхали. Потім розсередоточились, пройшли зеленки. Зеленки теж саме на предмети розтяжок, предмети ПМН, протипіхотних мін. Дуже, відьми їх називають. Тобто дуже погані і небезпечні. Тобто вони калічать людей. Тобто виводять з ладу, люди йдуть, дуже багато. Дуже багато сюрпризів ставлять і невідомо яких. Перевертаєш ту міну, вона не спрацювала, але коли другий раз ти перевертаєш, вона може спрацювати. Тому що я пам'ятаю, як казали, ще там 14-15 років, тоді, коли ще все на Донбасі було. От коли прийде до мене, до хати, я тоді візьму зброю. Цим людям кажеш, навіщо, щоб вони дійшли до тебе до хати, їх треба зупиняти там. Ну що, чого дочекалися, що до них прийшли до хати, що з тих хат залишилось. Чувство довга, це побратимство, то, що тут родина, це твоя країна, це твоя земля. Тобто, воно не дає спокійно спати. Якщо там, я не представляю, як це лежати на дивані, там, як ці дивані війська. Треба бути учасником цього всього, щоб захистити свою родину, свою землю, свою батьківщину. Тим часом в Україні вже створюється реєстр земель, забруднених внаслідок воєнних дій, повідомили Мінагрополітики. Основний напрям стратегії розвитку агропродовольчого сектору щодо впровадження земельної реформи – відновлення забруднених внаслідок воєнних дій земель, повідомила прес-служба Мінагрополітики. Вже створюється реєстр, куди будуть внесені відомості про забруднені земельні ділянки. Сьогодні стоїть завдання розмінування, обстеження земель щодо їх придатності для використання та відновлення угідь. Також серед основних завдань – завершення інвентаризації земель, підкреслили у відомстві. Також стратегічне завдання у земельному напрямі – забезпечення прозорого, інвестиційно-привабливого ринку землі і спрощення процедур відведення земельних ділянок, особливо для ефективного розвитку аграрного сектору після завершення воєнного стану. Італійці були у числі тих, хто будував Одесу та проєктував архітектурні ансамблі міста. На честь відомих італійців були названі вулиці, навіть є італійський бульвар. Співпраця з цією країною у різних галузях має багаторічну історію, зокрема у культурній сфері. І зараз, коли країна перебуває у стані воєнного часу, італійські дипломати, артисти приїжджають в Одесу, щоб обмінюватися ідеями, підтримати наше культурне життя і навпаки відкрити для себе щось нове. Концертна програма «Італійські перлини» за участю одеських та італійських артистів порадувала любителів класичної музики.
Це спільний міжнародний проєкт до Дня проголошення Італійської республіки. У репертуарі вечора відомі твори італійських композиторів. На сцені співаки та музиканти Одеського національного академічного театру опери та балету, а також колеги з інших країн. Запрошений диригент Хірофумі Йошида та італіанський тенор Альберто Профета. Справжнє свято для поцінувачів мистецтва. Виступ італійських та українських артистів на одній сцені – це лише невелика частка у великому обсязі спільних проєктів. Наймасштабніші з них ще попереду, говорить генеральна директорка художня керівниця Одеської національної опери Надія Бабич. Дуже приємно, що саме італійці стали нашими надійними партнерами у стосунках, як творчих, так і організаційних, так і просто людських стосунках. До речі, цього року артисти Одеської опери представили своє мистецтво у Палаті депутатів Національного парламенту Італії в Римі із програмою «Елегія задля миру» до другої річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Присутній на зустрічі надзвичайний та повноважний посол Італійської республіки в Україні П'єр Франческо Дзадзо наголосив про подальшу тісну співпрацю з українською стороною по різних напрямах. Італійський уряд запровадив патронат над містом Одесою. З італійської сторони вже надається велика підтримка культурній спадщині Одеси, і ця робота буде продовжена. Зокрема, мова йде про допомогу у відновленні архітектурних пам'яток, які були зруйновані в місті. Також ми хотіли б допомогти розробити генеральний план відновлення пошкоджених об'єктів Одеси. Очікується ще багато цікавих спільних мистецьких проєктів за підтримки італійської сторони, повідомила Надія Бабич. У грудні 24-го поточного року ми плануємо в колаборації з італійською стороною провести, підготувати і прем'єру двох вистав Пучині до сторіччя з дня смерті Пучині. Це сестра Анжеліка і Джанні Скікі. Крім того, італійська сторона ініціювала проведення в наступному році на сцені Одеської опери першого міжнародного конкурсу молодих виконавців. Італія – далеко не єдина країна, яка співпрацює з Одеським театром опери та балету. Ведуться перемовини про гастролі наших виконавців в Японії. Про домовленості з країною Висхідного Сонця ми розповімо в наших наступних випусках. В Одеському районі затримали чоловіка, який до смерті побив знайомого. Причиною стала побутова сварка після надмірного вживання алкоголю. В одному із сіл Нерубайської ОТГ двоє товаришів влаштували застілля. А коли закінчилося спиртне, вони пішли до магазину, де познайомилися з 32-річним чоловіком і запросили до своєї компанії. Через деякий час господар пішов у будинок спати, а між його гостями зав'язалася сварка, яка переросла в бійку. Один із чоловіків вдарив іншого кулаком по голові, а коли той впав, почав бити його ногами. Прокинувшись вранці, господар будинку виявив свого знайомого непритомним і викликав поліцію. Та швидку. Але медики констатували смерть чоловіка. Поліцейські оперативно встановили та затримали жителя Одеського району за підозрою у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень односельчанину, від яких той помер. Підозрюваного затримало того ж дня. Свою провину він не заперечував і в усьому зізнався. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одеській області затримали наркодилера. У мешканки Ізмаїла знайшли понад кілограм психотропних речовин. 43-річну жінку затримали на пошті під час отримання посилки з особливо небезпечною психотропною речовиною PVP. Пакет був захований у коробці з одягом. Товар жінка планувала продавати за допомогою схованок і закладок. Вміст пакета направили на експертизу. Фігурантку затримали. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Одесі затримали чоловіка, який розбив вікно і проник у магазин. Злодій попався на місці злочину. У поліцію зателефонували очевидці і повідомили про те, що в сусідньому магазині хтось б'є вікна. Патрульні приїхали на місце і виявили пошкоджені ролети на вхідних дверях і розбите вікно. У приміщенні магазину перебував чоловік. Він спробував втекти від патрульних, але його затримали та виявили в нього чималу суму грошей із каси. На місце викликали слідчих, повідомили у прес-службі патрульної поліції. На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.